Севастопольський морський завод ремонтуватимуть за 57 мільйонів рублів. Кошти на відновлення підприємства, куди у вересні прилетіли 2 ракети «Storm Shadow», виділили з російського бюджету. Вони підуть ще й на антитерористичний захист, що б це не означало. Раніше окупаційна влада повідомила, що сухі доки судноремонтного заводу не дістали критичних пошкоджень. 13 вересня Збройні сили України завдали ракетного удару по доках, де саме обслуговували дизель-електричний підводний човен «Ростов-на-Дону» та великий десантний корабель «Мінськ». Обидва човни зазнали суттєвих пошкоджень, а та атака стала чи не найруйнівнішим ударом по ворожій інфраструктурі в окупованому Ак'ярі, нині Севастополь. Жителя Криму схопили аж у російському Пскові. ФСБ вважає, що чоловік фільмував переміщення російської військової техніки та розташування ворожих баз. Окупанти стверджують, що бранець пильнував за ними у період з серпня до грудня минулого року. У той період, а саме наприкінці жовтня, у Псковській області було підірвано щонайменше 2 бойових вертольоти К-52 і 1 Мі-28Н. Ще 2 борти суттєво пошкоджені вибухами, повідомили тоді в СБУ. Чи пов'язане затримання з тією диверсією, достеменно невідомо. Росіяни звинуватили кримчанина у так званій державній зраді, а всі відомості про нього та навіть ім'я приховують. Майже всі кораблі Чорноморського флоту передислоковані до Новоросійська. Про це пише осінт-аналітик М.Т. Андерсон, посилаючись на супутникові знімки. На думку аналітика, в російському порту знаходяться 2 фрегати типу «Адмірал Григорович», 3 кораблі проєкту «Буян-М», 4 підводні човни проєкту «Варшав'янка» та корабель «Каракурт». Там же причаїлися 3 патрульні кораблі типу «Василій Биков», великі десантні кораблі, а також тральщики. У керченських школах перевірки через причетність до тероризму. Багатьох дітей батьки не відпустили на навчання, повідомили деякі місцеві ресурси. Зокрема, зранку понеділка перевіряли учнів шкіл номер 1, 5, 25 і 26. Зі слів батьків, школярів вишикували в ряд та довго оглядали. Перед тим радник окупаційного глави Криму Олег Крючков заявив про масові інтернет-розсилки про нібито підготовку, дослівно, акцій у керченських школах. Тепер спецслужби нібито шукають причетних. Нагадаю, у жовтні 2018 року у Керченському політехнічному коледжі сталася найкривавіша стрілянина з тих, що фіксували у навчальних закладах Європи. Внаслідок вибуху та стрілянини загинула 21 людина з числа учнів та персоналу закладу, включаючи нападника. Ще 67 осіб постраждали.